Попереду ще 20 хвилин, під час яких нами доведеться з'ясувати, хто ж саме стане переможцем, Легіон чи ЗТК. Досить далі, початок тайму видали легіонери, але потім, зрештою, потихеньку, ЗТК і знайшли свої два моменти. Обидва, по суті, заслуга Сергія Дмитренка. Саме його, схоже, не можуть легіонери втримати. Два м'ячі, які, власне, і зрівняли рахунок у цій зустрічі. Хоча до цього легіон дуже вдало оборонявся і відбивав більшість атак. Така напрочуд ефективна. От уже перший по-справжньому небезпечний момент. Там декілька лишень сантиметрів, я думаю, відокремлювали цей такий напів, радше навіть пас від стійки воріт. Закид в нікуди, буде від воріт. Одразу Жеремєєв і розігрує. Дмитренко. Сергій віддає поперечну передачу на Пульцина. Хто й далі? На Мізіна. Пономаренко. Тримають. І, чесно кажучи, цей тривалий контроль, як на мене, не завжди йде на користь ЗТК. Принаймні в цьому матчі, у цьому протистоянні із Легіоном. Дані закид вперед. І Рім'єєв спокійно забирає. Не вдається Шевченко там зачепитися. Шумка загострив, але Пономаренко, схоже, впорався навіть із такою передачею. Зберегти м'яч ЗТК не вдається, треба продовжувати грати. Шульга класно відкривається. І Нікіта, удар. І що ж, довелося попрацювати тут Рімєєву. Трохи нервує, схоже, Рімєєв. Думаю, Артему не подобається те, що він побачив у стартові, по суті, дві хвилини другого тайму. Пробиває, але не точно. Хай там як, думаю, капітана. Це таке чітке усвідомлення того, що один-два моменти у Легіона то точно будуть у цій половині зустрічі. А як показав перший тайм, Псалатові дуже добре сьогодні користуються своїми шансами, яких може не так багато, але вони їй дозволили забити два м'ячі. Верницький просто куди-туди в напрямі штрафної, але Єрешко грає просто на перехоплення. М'яч втрапив у цю пастку між двома шарами сітки. Не завжди просто його звідтам видобути. І часом виникають отакі заминки. Для мене все ж залишається питанням, чому Легіон не скористалися своїм правом тайм-ауту у першому таймі. Принаймні після першого пропущеного могли б трішечки перепочити, відновитися. Думаю, це пішло б їм на користь. Але таке враження, що традиційно, мабуть, для себе забувають про те, що є ця можливість взяти паузу і, бодай, трішки відновитися. Верницький, але з порушенням, каже рефері. Одразу ж центр на Шевченко Валентина, той далі на Єрешко. Знову Нікіта з м'ячем прохидає собі на хід, є можливість пробратися. Дуже хороший шанс, насправді, був у Легіону щойно забивати. Зенко на половину поля суперника, але не точно. Принаймні з киданнями не так добре все Антона. Поки що. Можливо, далі буде краще. Верницький взяв гру на себе, але Єрешко не відпускає його. Тут вже втрьох накинулися гравці Легіону і зрештою вдається відібрати м'яч. Зядик в центральній зоні поля продовжує далі на Єрешко. І той же пробиває. Удар. Не впевнено, Мамзенко так діє, але зрештою майже вдається виправитися. Кутовий для чорних. Стань,
Тому що без Ремєва в цій комбінації не обійтись, вирішив Ханін. Ну чому би ні? Принаймні спроба розтягнути оцю щільну, ешелоновану оборону Легіона сьогоднішнього. Ханін. Пас назад на Харченко. Пономаренко. Отримує м'яч Олександр. Удар. Ну, особливої загрози в цьому пострілі не було. Ярешко класно відкрився. Євген пробігає, але Рімєв блискуче просто діє на виході. Пономаренко. Отримує. Загрався, відверто кажучи, Олександр. Та Ярешко вирішив одразу ж вбити. Хай там як, але м'яч для своєї команди зберіг. Дядик. Далі на Шульгу. Тітка не зовсім продуктивно. Але м'яч все ще у Салатова. Два. Дядик вдається там зачепитися Максимом, пробратися, щоправда, на вдалу позицію не зовсім. Верницький заважав, як міг. Кутовий. От такий сплеск активності від Легіона. По-справжньому притиснув не ЗТК до воріт. Трохи, мабуть, не очікувано. Вони, щоб не витратили забагато сил. Тут, схоже, була рука. Робітри зупиняють гру і ЗТК швиденько розігрує. Пономаренко занадто вже самовпевнено. Єрешко збиває темп цього наступу від чорних. Пономаренко на Пульцина, той повертає м'яч Сергію. Ну, цей тривалий контроль, він не завжди дає очікувані для ЗТК результати. Ми бачимо, Сергій не виключається із боротьби до останнього. Ярешко знову, Євген класно відкривається, але цього разу тримати, обробити м'яч не зміг. А Харченко Станіслав тим часом отримує у нас жовту картку за некоректну заміну. Зін відпасовує назад, на Пульцина, Андрій притримує. Шукає якесь продовження. Для атаки, зрештою, підключає Ханіна. Віталій, схоже, пробуватиме, ну, принаймні, прицілювався. Так і є, добивання головою, Мамзенко впевнено забирає. Боротьба трошки бруднувата. Але арбітри не дають свистка. Шульга притримує. Не вирішив взяти Нікіта гру на себе, але як бачимо, Пульцина переграти не так то й просто. Стріл. А от Мізіну зачепитись не вдається. За спину йшов цей м'яч Дмитру. Таке враження, що поклав руки на спину, цього робити не можна. Жаль, стежив. Але арбітри дали свисток в цьому епізоді. Буде штрафний. Ну, позиція наче і непогана для удару. Побачимо, як розпоряджатиметься м'ячем Нікіта. Удар низом і це гол! 3-2! Легіон знову виривається вперед. Трохи неочікувано. Здавалося б, не такий вже і сильний цей постріл. Але клопоту добряче завдав Рімєєву. Уже фатальну роль зіграв рикошет. Ну і що, знову треба зрівнювати рахунок. ЗТК трохи неочікувано, або, можливо, навіть і зовсім неочікувано для них. В будь-якому разі ви чули, як емоційно зреагував на цей пропущений Артем Рімєєв. Ханін притримує м'яч одразу ж далі. Потужний удар, але Дзятик блокує його.
Ще удар. Тут вже починаються якісь конфлікти навіть середні команди. Гра емоційна. Ханін зреагував на якусь репліку. Нерішена одну із реплік. Рімієва. Чуга. Вперед, але цього разу не дуже продуктивно. Дається Пульсіну притримати м'яч, зачепитися. Ну, от характерні для себе він ролі сьогодні відіграє, але пробиратися по всю щільну оборону Легіону дуже непросто сьогодні. Зтикап. Тут, схоже, вирішить більше бити зараз. Чому би ні? Знову ж гра розганяється. Ну сьогодні справді видно. Прекрасно грає. Один із героїв матчу вже точно може це сказати. Два м'ячі. Неймовірно важливо. Забив перший і ось третій. Часу тут залишається все менше, 9 хвилин, і за такої гри Легіон цілком може втримати свою перевагу до фінального свистка. Звісно, треба не втрачати концентрації. І, мабуть, все ж не забути їм про тайм-аут. Ну, от ЗТК трошки знервовано відреагували на пропущений, і мені здається, це їм на користь не пішло. Зараз вже все ж трохи заспокоїлось і, можливо, знайдуть все ж свої шанси. Ну, а організованості сьогоднішнього Легіону просто стоїть похлопати, тому що на висоті, уже зараз на висоті вони зіграли 30 хвилин. Формально 30 хвилин їм вдалося виграти. П'ятером, без замін. Низький поклон, друзі, тому що не кожна команда готова так терпеливо вижидати в обороні і просто хвататися за кожну можливість. И пытаться ее реализовывать. И сегодня это делает Легион. Работает на результат. Вот как я это, наверное, озвучу. Потрубуй, Дмитренко. Потрубуй. Дається Мамзенко відбити. Еще один угловой. Цей удар від Сергія не точно. І ось, власне, те, про що я говорив. Головне, не забути про тайм-аут Легіону, і вони беруть цю перерву. Якраз, мені здається, саме і час перепочити, відновитися. Да і хоча б взглянути на табло. І зрозуміти, скільки залишилось потерпіти, так говорити, трудності, щоб був результат. Не так-то много. Не так-то много, учитывая, что 30 минут вдавалось неплохо. Ну, але з іншого боку, для ЗТК досталь часу, аби забити свої м'ячі. Скористаються вони і цим перепочинком, аби знайти якісь свої схеми, мабуть, на решту часу у грі. Чесно кажучи, мені здається, інтрига буде триматися майже до самого завершення цієї гри, якщо не до фінального свистка. Ну що, треба повертатись до бою. Мені здається, був тайм-аут десь минута і секунд 10. Некий тайм-аут для судді. На межі не втримав м'яч на полі. А от дуже близько до воріт суперника, і Легіон може, звісно, цим скористатися. Шевченко підпасовує на Шульгу. Зараз вертається. Це розбудки пробиває. Сейф від Рімієва. Не виглядає це ефектно насправді. Дмитренко класно там відкривається, але м'яч перехоплює Дзядик. Тоже очень достойную игру показывает Максим на высоте. Очень дорожит мячом, очень ценит каждое, будем так говорить, забегание своего партнера. И если это продуктивно, то он отдает туда передачу.
в роли вожака сегодня такого самого опытного за «Легион». Ромаренко вдається зараз блокувати. Ну, формально так і є. Оба. І Шевченка, і Дзядок самые, будем так говорить, довго граючи за команду «Легіон». Скільки? З першого сезону ми їх пам'ятаємо. Вместе з Радзюком. Ну, але Сергій, наскільки я розумію, вже не буде найближчим, принаймні, часом приїздити на матч. Барале не зовсім далі від Ханіна. Ну, перерождение у «Легиона» произошло, и сейчас стоит обратить внимание также на то, что спешить-то «Легиону» не надо сейчас. И очень осторожно нужно атаковать. Вот что самое непростое, когда остается небольшое количество времени, нужно уметь понимать, когда нужно атаковать, а когда лучше посмотреть, как просто твой соперник будет снова атаковать. И снова потерпеть, подождать и выждать свой момент. Значит, непогане відкривання від Ханіна, але в один доторк він туди на дальню, не зовсім точно для удару, а на простріл ніхто туди і не пішов, власне. Зенко доторк вперед на Ярешку. Євген в один доторк, але не точно. Мені здається, один із головних викликів для ЗТК, аби вони не почали нервуватися. Часто спливає і відчувається, як оця перемога, можлива перемога, вислизає з рук. Номаренко вирішив за рахунок індивідуальної майстерності якось переграти опонента. Не зовсім це вдалося. Тобто... Номаренко, і що, «Легіону» вдається відбитися. Шульга. Шевченка. Ремеев. Пономаренко в центрі поля. Притримує м'яч. Цин. Дмитренко вдається йому пробратися і лише з порушенням зупиняє Сергія. Жовта картка Дзядику, наскільки я зрозумів. І дуже небезпечний штрафний. Один результативний стандарт в цьому таймі ми вже побачили. І, можливо, і зараз рикошет створить проблеми для голкіпера. Не перетнув лінію, чесно кажучи, з нашого ракурсу не дуже добре було видно. Да, при тому уверенно арбітри сказали, що не було здесь гола, но очень интересный момент для того, щоб його видеть поближе в полі где-то. Ну, в будь-якому разі додає емоційне напруження в цей матч. Попередній епізод. Цин. 3 минуты есть у «Легиона» продержаться. Всего 3 минуты. 37 получилось. Жорсткувато так Ханін підштовху, але в межах права. Звистка немає. Пульцин. Андрей отыгрывает на Дмитренко. Ну, от саме Сергія сьогодні важко було стримувати «Легіону». Да, з ним треба вдвойне внимательно грати. Шульга на висоті перехватує цю передачу. Рішається пойти сам. І не опасно ли це? Дуже небезпечно, як бачимо. Шевченко... Що? Це ж дає арбітр свисток. Ще один штрафний. Надзвичайно драматично у нас будуть останні хвилини. Це вже... Зрозуміло, це вже очевидно.
Пономаренко, Александр, у мяча. И забивает Александр, крайне важный мяч. Как? Они, судья показывает, что нет. Це був вільний удар, і тому м'яч цей не зараховують. А ми-то з тобою не доглядели, вже записувати полезли. Ну, затримка все ж м'яча була, тому назвати це штрафним. Можна, удар. Ну, врач, така розминка для Ремєва. Ну, максимальный накал сейчас на последних минутах в сторону ворот Мамзенко, да и в сторону всей защиты всех игроков. Всего 5, я напоминаю о том, и 39 минут удалось устоять. Притом не просто устоять, а забить свои мячи и выжидать в обороне. Замен сегодня было предостаточно у ЗТК, чтобы измотать соперника, но они не справляются пока со своей задачей. Ярешко. Порушував правила Євген, на думку арбітра. Чи ні? А, про аут. Аут, аут. Про тут аут. Просто аут, тому що касання було іменно від Ярешка, а не від Ремєва. Помилка від Пономаренко, Шурга одразу ж забігає вперед, але м'яч таки не доходить до Нікіти. І от з осторожністю Дедека давав вперед передачу. Понимає, що важливо, важливо дождатися. 30 секунд, навіть вже менше. Є ось така, аби зрівняти рахунок, а у Легіону, аби вистояти. Намагався там Шевченко і хоч якось зачепитися, створити, забити ще один м'яч, але ні. Цього разу не щастить. Дадик! Просто на нього прийшла передача. Усталость настолько сильно, уже заметно по игрокам, що вони просто як будто падать готові. Но характер не сламлен, ось що я вам скажу. І звучить свисток, 3-2. Невеличку сенсацію робить Легіон, в 5 перемагає ЗТК. Крайне непростая победа. Поздравляю.